Коли бачиш ці роботи, на очі навертаються сльози. Григорію Андрійовичу 91 рік. Через свій поважний вік він не може поповнити лави бійців. Проте намагається зробити власний внесок у нашу перемогу, виготовляючи такі от макети храмів оберегів. Іконки, що є там, Матер Божа, Ісус Христос і Миколай, о, щоб їх спасав від цього. І хочу, щоб це воно не більш не понадобилося сюди, щоб вони поверталися додому, щоб кончилася ця заверуха. Бо це жато кажуть, а то яка, а то війна йде. Люди гибнуть там. А я це пережив все, то я знаю. Загалом Григорій Андрійович вже виготовив 80 міні-церков. Тож до Великодня освятили 20 нових макетів, які передадуть солдатам на передову. Зараз думаю, що великі, тому що хлопці не можуть сьогодні бути в своїх домівках, в своїх родинах, святкувати разом Великдень. Тому, я думаю, цей макет храмів буде для них як оберег. Вони в цей день можуть і знак Христа себе положити, подякувати Богу за те, що вони живі, здорові. І також в майбутній час будуть для себе мати як талісман цей Божий храм, дивлячись і перехрестившись, просити у Бога здоров'я, терпіння для нашої рідної України. Тетяна постійно їздить на схід, щоразу возить провіант, сувеніри. Ці дарунки – частинка домашнього тепла і затишку, заплановані до Великодня. Для них взагалі кожен оберіг має велике значення. Безпосередньо ми вже возили різні обереги, так само будуть і ці макети церков. Для них важливі, тому що бувають моменти, коли хлопці, навіть ті, які, можливо, раніше не робили цього, починають молитися, просити в Бога підтримки, захисту. І тому для них це є важливо. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.